нам прокоментувати ситуацію от зараз з подачею води? Тобто це уже по графіку вона подається? Чи це якісь аварійні ситуації, що немає в день води? А от ця подача, це не аварійна ситуація? До нас скаржаться сміляни, телефонують, що не можуть зрозуміти, коли вода є, коли немає. То ви можете сказати, що ці три дні вже чи чотири, от немає буквально з 9 до 5 вечора немає води? Води, як такової, в нас не вистачає на скважинах. По цьому виведений графік такий. 6-10 ранку, 17-23 вечора. Щоб повноцінно хоч ці часи дати нормальну воду на всі етажі і все проще, отакий графік поки временний введений. Він не остаточний. Через день, через два може збільшиться подача води і проще вийдемо з режиму. Поміняємо на лучший графік. А поки так. 6-10, 17-23. Тому що на виконкомі там вже пропонувався графік, що ще й в день з 12 до 2, то так поки нема можливості. Якщо зробив, що в 12, значить, вийде ні вечором, ні днем. Получається, з двох, трьох зол вибрати одне, щоб воно повноцінно працювало. Тобто це ще пару днів точно буде за таким графіком? Так, і ще пару днів буде, поки я нормально нам хоч як-то наберу в резервуари води. Тому що, якщо я не наберу води, не создам тиск, значить, вийде. Ні на 9-х етажах, ні на 5-х нема води. А вечором зараз у мене є вода і на 9-х, і на 5-х. Крім двох будинків, які 9-х, це Мікояна 2 не вистачає води, Заводська 4 не достає в мене. Всі останні будинки практично з водою і з тиском. Вечором цілих, вважайте, 6 годин і вранці 4 години. А води до цей смисл розпиляти воду, немає ніякого.